Ось перед вами один кущ з пірії Ван Гутта, але сорт називається «Золотий фонтан». Ну, всім відома спірія Ван Гутта, тому що вона вже майже 100 років використовується в озелененні і по Києву скрізь, і в населених пунктах по Україні. Її називають в народі невестой або наречена. А це її сорт «Золотий фонтан» через те, що все літо вона має жовті листки, жовтого забарвлення листки. Це тільки один кущ, ну уявіть собі, якщо зробити куртину, це дуже ефектно. І особливо на весні, коли ще період цвітіння не настав, от, то кущі мають таке світло-яскраве забарвлення, жовте яскраве забарвлення. Це дуже-дуже, звичайно, ефектно. Цей сорт появився недавно, зовсім недавно, у нас десь років 5. Появився він у західних ботанічних садах Західної Європи і до нас попав через торгові точки. Ми іноді цим користуємося. Я думаю, що він також набуде такої популярності, як і вид. Сорт «Золотий фонтан», «Golden Fontan». Так, як і за всіма, за рештою видів таволг, особливого догляду він не потребує. Ось, як ви бачите, він росте на такому крутому схилі. І ми не спостерігали, щоб він підсихав, чи його потрібно поливати. Це стійкий вид таволги.